просто як коментувати. За 8 людина хотіла, щоб її віддали за 8 тисяч гривень такий трактор. Ну я б вашу мать. Ну, мене просто не знаю, може. Я не знаю просто, як це коментувати, чесно. Я навіть не знаю, що сказати. Ну. Розумієте, так, ну, понятно, що ми. Ну. Людина пішла на зустріч ще добре і оплатила там часть доставки, і там ніхто нікого не примушував, ну, за солярку, тому що, ну, бляха, заправить бус в одну сторону, 4 тисячі гривень, 5, на 60 літрів, там, на 80 заправить бак солярки, в Дніпропетровську область, привезли далеко, все, ну, і поїхав собі водій. А інші, мошенники скористаються тим, що є такі люди. І не перше. В мене ще людина замовляла трактор. І замовлення лише 5 тисяч, там 5-200. Я кажу, да, все, окей, візіть. А потім я перепитую, ну 5 тисяч доларами чи гривні оплати буде? А він каже, 5 тисяч гривень? Я кажу, дядька, ти що гониш? Ну які 5 тисяч гривень? Як ти що, накурився чи що? Ну реально. А людина каже, та блін, я думав гривень. Ну ви розумієте, що таке зараз 5 тисяч гривень, 8 тисяч гривень? Це ж не, ну, це місяць їсти, поїсти, магазин ходити, якщо дуже в економіці, в тебе і трактор. То я б машину купляв би там за 3 тисячі гривень, за 5 тисяч гривень, там стоїть ланок за 4 тисячі, так, гривень. Ну я думав гривень. Мені у війська покрутять, скажуть, ти що йобнувся, мужик. Ну блін, я не хочу таке казати про людину, що у вас в голові реально? Чим ви взагалі думати можете? Чим ви думаєте? Люди таких багато. Розумієте, є це, там налітають. Ви бариги накручуєте 300% з трактора. Розумієте? 500%. Він має стоїти 500 доларів, а ви продаєте за 2000. А знаєте, є такі блогери, які ту херню все розганяють. Ту пургу. Так я не буду казати конкретно хто, ну от там на мене навіть знімають розоблачення, що ми тут всіх дуримо. Що ми накручуємо, сука, ціни всі, розумієте? Є декілька людей, один точніше, навіть такий самий. Кожне моє відео розбор остро, як ти, блядь, найобуєш. Там воно стоїть, має стоїть в 5 разів дешевше, а ви там зажрались. Так я обращаюсь до вас конкретно. Ви, блядь, дебіли, яким нехуй делати. Займайтесь своєю, блядь, справою, своєю роботою. І не треба розсуждати за то, про що ви взагалі навіть не уявляєте, як воно скільки стоїть логістика, скільки бере зараз таможня наша, податки і все інше. І скільки виходить дійсно трактор стоїть. Понятно, що він з Китаю, блядь, може стоїти 1000 баксів, 800. Ну ви пробуйте з Китаю привезти. І всім відбашляють, кому треба. І оплатить всі податки, відбашляють за доставку, відбашляють за море, відбашляють за все. І скільки ви процентів накрутите? 300 чи 400? Попробуй, іди нахуй, привези той трактор. Привези сюди, а потім людям розказуй, що воно скільки має стоїть. А із-за таких, як ти, люди вірять, і потім йдуть, бойовик шукають, де дядьки з тюряхи продають по 5 тисяч, по 7 трактора, потім останні ті 5 тисяч 7 пенсіонерів в'їбали на бабки, пробачте, розвели. Тому що вони наслухались той хуйні і вірять. Тому я кажу, сука, займайтесь своєю справою. Поняли? Ну, займайтесь своєю справою, нехер чепуху людям парить. Понімаєте? Ну, похер на ту солярку, там, на ту доставку, ну, буде мінус. Мені насрать. Я просто із-за таких, як ви, довбойобов, кончених. Поняли? Із-за таких, як ви. Що там розказують розоблачення, хто скільки заробляє і скільки має стоїть техніка. Людей потім вйобують простих, пенсіонерів, селян, на бабки, мошенники, що вони наслухали, що вляха должно все стоїть 3 копійки. І от і все. Тому такі, я трохи на нервах, але то просто неадекватні люди, поняв. Я не ходжу в магазини, не шукаю, там, що в мене м'ясо має стоїти по 3 гривні за кілограм. Поняв? А люди вірять. У нас народ довірчивий, люди ведуться на ті ваші сладкі розкази. Вот. Тому, бляха, так, поняв, ну. Така історія. Вот. На жаль, зараз дуже багато аферістів саме і в Тіктоці. Пропонують там конфіскат, не розтаможки, пропонують
по 1000 доларів за трактор, беруть нарізки відео там з нашої площадки, з партнерів, там, з мене, ну, за всіх подряд, їм похер. Там, де озвучка, там, де я знімаю огляд, зверху кидають там таку, як його, типу, ну, текст там по відео, що там 1000 баксів, конфіскат, там, ще якась хрень, чи без документів, там, чи не розтаможений, чи ще щось. Вот, і потім там посилання йде в них на Телеграм, а то в Телеграмі вже, а чого на Телеграм, тому що Телеграм там бот, його відстежити майже невозможно, щоб потім ви до когось звернулись, там, до правоохоронців і так далі, щоб якось подати заяву на мошенників. Телеграм то все. Поняв, шифрування Телеграм ніхто не може, фактично не може там якось зламати, тому там вже навіть за 5000 ваших, хто вас в'їбе потім, з них даже ніхто шукати не буде, даже, ну поняв. Тому, от, і дуже таких багато, тому, блін, бляха, не треба ще їм помагати. Ну, наоборот, якщо скучно, не бачимо зайнятися, от вперед TikTok, знаєш, скільки там этих, автобазарчик, вот эти вот, що в'єбують людей. Чому не знімати на них розоблачення? Я продавець, я, мені може бути ще похер, я, типу, знімаю трактора, продаю собі, заробляю гроші, я знімаю розоблачення там, показую людям, що оті мошенники, оті мошенники, оті мошенники, що не ведіться, там, от, на ти всіх кидав. Вот, секретні сайти з дешевими цінами на трактора, там, де бариги скупляються. Оці, поняли, урки, уголовники, хто там працює, по тих людях нещасних. От, я знімаю, ви скучно, познімайте, познімайте на них розоблачення, позвоніть до них, там, чи напишіть в Телеграм, зробіть якесь довге там відео, як вони працюють, як вони там потім доводять до того, що там треба бабло скидувати, щоб люди знали, щоб люди не попали на бабки. Ось, знімить, я теж, може, скоро зроблю. Більше трошки з'явиться часу вільного вдома, то зроблю. Мені цікаво написати, як вони далі будуть мене обрабатувати. Вже ж всі учні наперед гроші накидають. Ось, але все одно, якась схема ж є. От весь TikTok завален. От і до. Тому будьте, ну, людьми просто. Поняв, ну, немає ніяких там этих теорій заговору, оце все. Що там ми щось там 300% із 100 накручуємо, і ще щось. Там всі зажрались, ми мільйонери. Ми ж не будете нас депутатами. Ми не депутати. Ми так само, бляха, їбашимо. Працюємо, пацани їбашать, тут сутками збирають ці трактора. Я їбашу сутками, їх продаю, знімаю, бігаю, в кучу грошей вкладаю. Це сайт, щоб був, щоб огляди були. То все ж гроші стоять. Навіть то, той же сайт, щоб він просто був, він стоїть кожен місяць нормально грошей. От, не 1000 гривень, повірте мені. От. Плюс там водії, доставка, бензин. Аренди, ну коротше, то бізнес український, йому, сука, важко зараз і так. А навіть взагалі, що ж далі буде, піздець, ну. А не буде бізнесу, все, піздець буде всьому. Економіці, все, все срака, поняв, ну, нема країни. Замість того, як один одного підтримує, то от є такі, блін, видовбані, що шукає зраду якусь там, що ми там 300% накручуємо. Ну, бляха, я навіть про це не знімав відео ніколи на ці розоблачення. Я думаю, що, ну, знімають про мене відоси, і класно насправді, ну, як то кажуть, безплатна реклама, от, і так далі. Но такі ситуації, розумієте, трапляються, коли із-за ваших глупостей, желання похайпувати просто і накрутити на тому, що там хтось когось обманює, і там насправді все дешево. От зараз ти ще відео виложиш, все поняли, люди, ми поймемо, що люди поняли, і почнемо роздавати по 1000 доларів на такі кабінники, да, що фу, ти нас вивели на чисту воду. Все, все вийшов. Робін Гуд, блядь. Ну, такого нема, на жаль. Я б сам за 1000 баксів такого взяв ДТЗшку. Поняли? Ну, нема такого. От, тому що замість того, щоб займатися цією херньою, можна зайнятися дійсно корисним якимось ділом. Наприклад, в'їбать мошенників, розоблачати їх,
їхні схеми, їхні телеграм-канали, телеграм-чати банить. То можна на цьому і хайпануть, і нормальну двіжуху підняти по просмотрах, і ще зробити добру справу, корисну для людей. От і все. Замість того, щоб займатися хуйньою. О, тому всім хейтерам, хто від того знімає цю шляпу, я таке звернення. Ви в публічному полі даєте людям інформацію, і ви за це віднесете відповідальність, як мінімум морально. А виходить, що найобуєте людей ви. Те, що розказуєте, що там мають бути ціни в 5 разів менше. Вот. Тому що просто ілі по незнанці, ілі вам пофіг. Ви хочете собі просмотри на каналі, щоб капала монетка з Америки, з монетизації, з Ютуба. Вот. І щоб потім вас хтось запросив на площадку погуляти, поробити рекламу тракторів по тих же цінах, що і продаємо ми. От там же ж різко не мошенники стають. Ну, коротше, херньою займаєтесь, поняли? Ну, реально, дичью. А може, могли б щось корисне зробити. Все, таке звернення у нас до моїх розоблачителей. От, а так, в принципі, якщо вам пофіг, то можете продовжувати на мене знімати відео. То мені те подобається. Тільки, ну, якось там ссылку вставляють на канал Мінітрак, щоб люди бачили врага в лицо мошенників, поняли? Сивочку киньте. Вам не складно, а мені приємно.